Як завжди, у будні у цей час в ефірі «Тема дня» вітаю. Перша громада, яка оголосила про перехід до Української помісної церкви, вже є на Прикарпатті. Це парафіяни села Похівки на Богородчанщині. Слідом за ними своє підпорядкування змінив Миколаєво-Успенський собор у Коломиї. Як це відбувалося та чи вдалося домовитися противникам та прихильникам Української православної церкви, дивімося у сюжеті. Всі двері нашої церкви опломбовані, щоб не було порушень, ніхто туди не міг, поки не вирішиться конфлікт, щось забрати з цієї церкви, бо це майно громади. Володимир Литовчук показує одні із 3 дверей, які ведуть у храм. Каже, змушені охороняти його, щоб не було розкрадання церковного майна. Ця церква побудована ще в 1820 році. Спочатку вона була під польською владою, а з 40-х років стала православною Московського патріархату. Так як у селі є тільки греко-католицька капличка, то більша частина громади ходила сюди. Після підписання Томосу люди у селі розділилися. Були на зборах зібрані підписи. Їх було 219. Правда, деякі громадяни нашого села, вони проти були. Їх 70 чоловік було проти, тому вчора тут мало бути богослужіння, а так як вони нас просто не пустили до церкви, і ні вони не відправили богослужіння, ні ми. За словами Володимира Литовчука, обидві контактні групи людей повинні зустрітися і знайти вирішення цієї ситуації. Сільський голова каже, що підтримує більшість. Якщо буде напрацьований якийсь там варіант переходу, може він полегшить цю ситуацію. Далі може усвідомлять нарешті наші жителі, що це є російська церква, яка прикривається лише українським православним лозунгом. По суті, вона є московська, і московська церква працює на державу свою, а не на незалежну Україну. 13 січня представники Московського патріархату разом із священником Володимиром Шувером покинули збори, де вирішувалось питання церкви. Української православної церкви, благовіщення Пресвятої Богородиці, збори. Там такого немає в реєстрації. Нема такого в реєстрації. Покидає збори, тому що йде повне беззаконня, нарушення української закону. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Моїм співрозмовником сьогодні буде Олег Савчук, завідувач кафедри богослов'я університету короля Данила. Пане Олеже, вітаю вас. Власне, якою має бути процедура приєднання до Української православної церкви, щоб до юри не виникало згодом питань? Добрий день, радо вітаю наших телеглядачів в цьому часі. Я вже у вас тут частий гість. І щодо процедури юридичної, мабуть, краще запитати фахових юристів, але я знаю, що вона тривала. Тобто те, що я точно можу сказати, це те, що вона тривала. І те, що заявляють часом в медіа, що вже якісь громади перейшли, я маю на увазі доконаний стан дієслова, вже перейшли, це не відповідає дійсності, і треба називати речі своїми іменами, що ніхто нікуди не перейшов. Це початок процесу. Так, тобто деякі громади, в тому числі і ми бачили в сюжеті про Богородчанську громаду, щось подібне трапилося і в Коломиї, це правда, заявили про намір так зробити. Провели вже навіть збори своїх парафіян для того, щоб зробити цей перший крок. Далі вони повинні звернутися з відповідними заявами в відповідні відділи у справах релігії своїх районних адміністрацій. Далі їхні статути нові статути нових релігійних громад Православної церкви України, нової структури, повинні бути зареєстровані належним чином органами юстиції.
Тобто треба розуміти, що повинен пройти оцей тривалий період. Ну, але це не головне. Насправді найважливіше, мені як досліднику, як християнину, зрештою, просто набагато важливіше, аби ті люди розуміли, що якби вони, перейшовши в оцю нову структуру, вони не перебувають в тренді, не роблять чогось заради держави, бо це зараз модно. Ну, послухайте, давайте не перебільшувати цей чинник. Тобто, в мене таке враження складається, що за останній рік країна стала релігійнішою впереді планети всієї. Я би набагато спокійніше до цього ставився. Тобто, це має бути усвідомлене, світоглядне рішення прихожанина тієї чи іншої церкви, який готовий там отримувати відповіді на свої споконвічні релігійні питання богословського порядку. Так, це в ідеалі, але ми бачимо, як це відбувається, в принципі, досить конфліктно в окремих громадах. І як, власне, уникнути цього конфлікту в межах, тобто, якогось діючого закону? Які документи потрібно на оцих зборах прийняти? Легітимність, наскільки їхня доцільна? Насправді перелік документів дуже простий. Тобто не треба думати, що там невідомо що треба зібрати. Треба мати адекватний протокол цих зборів, належним чином складений. Ну, тобто, як це робити, запросити будь-якого юриста, і він це зможе зробити. А ініціаторами зборів хто має бути на місці, активісти громади, жителі. Насправді наше законодавство, воно дуже лояльне і дуже демократичне, на відміну від наших сусідів північно-східних, назву їх так, де церква є власником, скажімо, своїх споруд, власне, наприклад, Російська православна церква в Російській Федерації є власником кожного храму, на якій є табличка, що це є храм Російської православної церкви. Державні церкви. Так, фактично так. В нас не так, і тому громада має цілком повну свободу волі в тому, щоб вона визначалася стосовно того, якій канонічній церковній юрисдикції буде підпорядковуватися та чи інша культова споруда, і це все дуже добре. Просто в мене таке враження, що ця тема педалюється, я скажу так, в силу тих політичних обставин, які ми маємо, а саме, я буду відвертий, а саме в силу наближення президентських виборів. І мені хочеться вірити, що це педалювання буде зняте вже весною цього року. Все буде відбуватися як належить, спокійно, без жодних. Тобто головне уникнути протистоянь на рівні людей, на рівні громад в конкретних селах. Це ж, мабуть, від ментальності залежить кожного регіону. Це надзвичайно важливо. Якщо дозволите, я отут акцентую на тому, наприклад, ми не можемо сказати, давайте будемо відверті, ми ж не можемо сказати десь на Рівненщині чи на Волині, коли той батюшка, який десятки років служив в приході Московського патріархату, закінчив Московську духовну семінарію, все своє життя і служіння пов'язує виключно з московською християнською традицією. Люди його люблять, він не хоче нічого змінювати, в силу своєї традиційності, в силу небажання того, щоб якихось змін, в силу того, що він з матушкою собі поговорив, і матушка сказала, що у нас вже все усталено, давай нічого не будемо міняти. Ми ж залишимо йому право бути громадянином країни, звичайно. Ми не будемо його цькувати, ми не будемо йому закидати якісь там гіперполітичні, чи точніше політизовані речі. Всіх цих речей просто необхідно уникнути, і я не можу звертатися до високих чиновників, але можу звертатися до телеглядачів, які, можливо, будуть залучені в цей процес. Я дуже вас прошу, як громадянин і як християнин, толерантно ставитися до будь-якого вибору, наприклад, ваших односельців в тому чи іншому регіоні. Це мені виглядає дуже важливо. Зрозуміло. Власне, буквально днями парламент врешті ухвалив законопроект, який дозволяє церковним громадам вільно переходити від однієї конфесії в іншу. Прошу пряму мову автора цього документу, релігієзнавця, доктора філософських наук Віктора Єленського. Вільний перехід громад є фундаментальним принципом релігійної свободи, і про це навіть зазначено в Загальній декларації прав людини.
І тому не варто зараз комусь заявляти про те, що хтось когось змушуватиме кудись переходити. Держава не може приписати релігійній громаді, скільки потрібно осіб для переходу до тієї чи іншої парафії, тому що вона поважає автономію релігійної громади. Віктор Єленський, Релігійно-інформаційна служба України. Підтримали документи 229 парламентарів. Не голосувала фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно з документом, для переходу має бути згода не менш як 2/3 громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу, а вона мусить оприлюднити його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть богослужіння. Цей законопроект дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена. Коли ми заявили, що маємо поправки до цього законопроекту, а згідно з законом про регламент, якщо хтось із депутатів має поправки, не можна ставити на голосування за основу і в цілому, треба ставити тільки у першому читанні. У нас є багато правок, ми їх готуємо, оформляємо юридично, але попри це він усе одно поставив на голосування. Отож, пане Олеже, на часі зараз, власне, такі вже парламентські зміни. А чи допоможе такий документ, цей законопроект, якось вплинути на цей процес переходу? Мені насправді дуже хочеться вірити, що допоможе. Однак і те законодавство, яке в нас вже є, яке вже чинне, воно цілком достатнє, з моєї точки зору. Апелювати до нього можна в цьому випадку. Да. Воно цілком достатнє для того, аби цей процес відбувався спокійно. Але розумієте, питання законів можна прийняти дуже і дуже багато. Тобто, якщо не роз'яснити людям на місцях насправді, що відбувається, і знову ж таки, я вертаюся до тої своєї думки, що це їхній світоглядний вибір, в першу чергу, який треба робити без поспіху і як належить. Єдине, в що повинна активно втручатися держава в цьому контексті, я говорив це вже в попередньому ефірі, ще раз наголошу, то є необхідність спонукати, це дуже м'яке слово, а насправді змусити наших братів з так званого Московського патріархату назватися Російською православною церквою. І отут відповідні державні служби повинні чітко спрацювати, щоб ця церква перестала називатися Українською православною церквою, бо це неправда. Вона не є Українською православною церквою, оскільки її релігійний центр знаходиться не в Україні, і це загальновідомо, і вони це змушені визнавати. А власне Московський патріархат, він на сьогоднішній день легітимний? Як правильно і грамотно його називати юридично? Ой, тут взагалі все дуже непросто і неоднозначно, розумієте? Безумовно, він легітимний. Тобто, давайте я так, ніхто в нього не забирав права. Як мало права на богослужіння, звичайно, так і відбуваються богослужіння. Можна сходити в храм Московського патріархату, якийсь відомий у столиці, чи якийсь маловідомий на периферії. Все це відбувається, звичайно. От з точки зору канонічного права, я вам скажу, спеціалісти з канонічного церковного права ламають собі голову над тим, що робити з одним дуже цікавим прецедентом. Предстоятель новоствореної структури Православної церкви України, митрополит Єпіфаній, називає себе митрополитом Київським. І має до певної міри слушність, оскільки той томос, який я уважно прочитав, коли він з'явився нарешті, тут же в мережі, дякуючи колегам, з'явився адекватний переклад спершу на російську, потім і на українську мову. Дає таке право. Там воно чітко регламентоване, а патріарх Варфоломій, відповідно, має всі повноваження надавати такі речі. Але і митрополит Онуфрій, я маю на увазі предстоятеля Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, внаслідок отримання митрополитом Єпіфанієм Томосу не перестав себе називати митрополитом Київським. І до моменту отримання Томосу це було цілком адекватно і канонічно. І визнавалося усім православним світом. Не задавайте мені питання, що робити. Я думаю, на це питання немає відповіді поки що наразі ніхто.
ніхто. Але ж це не означає, що митрополит Онуфрій збирається покидати межі України, збирається залишати Київську кафедру. Нічого такого не буде. Ну, я дозволю собі прогноз, я рідко роблю прогнози, але повірте мені, нічого такого не буде. Він залишиться в Україні, він залишиться зі своєю паствою. Скільки би парафіян Да. вже не залишалось навіть після переходу. І так? на превеликий жаль залишиться з тим розумінням церковно-державних процесів, яке у нього є. І змінити щось годі. Тому доведеться це толерувати, розумієте? Це приблизно так само, як в галицьких селах всіх протестантів називають суботниками, знаєте, без розбору. Суботники вони насправді, чи не суботники, але всіх називають суботники. І, як правило, ставлення до них таке, дещо зневажливе в переважної більшості вірян традиційних церков. Та? На жаль, саме Російська православна церква і її частина в Україні поставила себе в режим самоізоляції. Це саме режим, це такий триваючий процес. І так виглядає, що так буде, така їхня магістральна лінія наразі. Для того, щоб щось змінилося, потрібно, аби змінилося і керівництво церкви в Росії, в Москві, і керівництво держави. Одномоментно це не відбувається, як ми всі чудово розуміємо. І тому ця самоізоляція буде, і в тому числі вона матиме і регіональний характер, на що ви натякаєте. Да, безумовно. А куди діватися? Але вони теж будуть. І головне, щоб оце співіснування відбувалося нормально, толерантно, щоб Україна залишалася надалі однією з найбільш толерантних, себто терпимих. Я нагадую, бо зараз дуже багато говорять про толерантність. Так от, толерантність в дослівному перекладі з латинської означає терпимість. Не любов, не повагу, не щось там інше більше, а тільки терпимість. Тобто достатньо терпіти одне одного і спокійно співіснувати. Власне, якщо говорити про такі народні твердження, можливо, і навіть міфи, власне, на що чекати вірянам вже, коли вони перейдуть до ПЦ? Зміниться якось богослужіння, можливо, мова богослужіння якої буде? Як це відбуватиметься? Чи вони відчують якісь зміни? Відчують, власне, в контексті мови. Тобто канонічно, доктринально, чи навіть з літургійної точки зору, з точки зору літургійної естетики, змін ніяких не відбудеться. Тобто всі ті обрядово-культові дії, які чинилися в храмах Московського патріархату, чинитимуться і в храмах Об'єднаної церкви. Більше того, навіть поминання патріарха Московського і всієї Русі Кирила теж буде продовжуватися, тому що на своїй першій... В Українській православній церкві. На своїй першій літургії, так званій інавгураційній, це не церковний термін, але для того, щоб це було більш зрозуміло, на своїй інавгураційній літургії митрополит Онуфрій, так як це слід робити згідно з православними канонами, пом'янув патріарха Московського Кирила на тому місці в православному диптиху, на якому він знаходиться, і це правильно, це свідчить про те, що ми адекватно сприймаємо ситуацію і шукаємо порозуміння, я маю на увазі православних братів наших, шукаємо порозуміння з московськими братами, бо є дуже багато про що говорити насправді. І не можна сказати зовсім, що нема ніяких предметів до розмови. Я сподіваюся, що щось зміниться і в московській церкві, і велика частина, скажімо, з того патріарха, з того єпископату, який зараз є, вони теж матимуть спокійнішу нагоду долучитися до єдиної української. Про мову ви казали, що, власне, мова стане українською. А за ким закріплюється право на церковне майно? Це дуже складне питання, насправді. Якщо говорити про локальний вимір, там все дуже просто. Тобто громада, яка власне в той легітимний спосіб, як ми казали на початку ефіру, пройде всі необхідні процедури, вона й матиме право на те майно. І те, що ми чули в сюжеті, що вони там стережуть, щоб чогось не вкрали, може добре, що стережуть, тому що насправді все це майно належить громаді. Не батюшці тому конкретному, який там зараз хоче законсервувати московський патріархат,
не комусь там іншому, а тільки громаді. Тому що Більшості, мабуть, тої громади, Ну, да, яка ну, прийме тому що- те чи інше та, рішення. та, тому що насторожує мене все-таки, от гарно так все починалося в сюжеті з цим законопроектом, а потім вони все одно назвали цю цифру. Ну, напевно, тут треба юристів питати. Я знову ж таки некомпетентний. Оця частка 2/3, вона є класичною, наскільки я свого часу читав ті юридичні документи. Головне, щоб головне, щоб не було засланих козачків, як з одного, так і з іншого боку. Тому що ми добре розуміємо, давайте знову ж таки називати речі своїми іменами, що в конкретному селі можна привезти 3 автобуси якихось людей, які зайдуть на ті збори і скажуть, що от ми парафіяни. Виявить свою волю. Так. Тобто, розумієте, тут дуже це от традиційне християнство, воно стикається з тими проблемами, які вони самі запустили свого часу. Традиційні церкви, я маю на увазі. Не ведеться жодного фіксованого членства парафіян, розумієте? Ну, там, ніхто не є список, хто відвідує ту чи іншу церкву. Нема такого списку, і тому, якщо якогось Гаврила, Данила і так далі привезуть, наприклад, навіть з якоїсь іншої області, гарно йому заплатять, то він підніме руку так, як йому скажуть. І такі речі теж мусять бути, і тут теж треба бути ретельним. Ну, знову ж таки, я не маю рецепту, як це все правильно зробити, але тут треба, напевно, гармонійно співдіяти з правоохоронцями, з представниками місцевої влади, щоб була якась розмова, діалог, щоб це було адекватно і цивілізовано. А складнощі будуть. Якщо я скажу, що зараз все гладко, от сьогодні вчора ми заснули в Московському патріархаті, а сьогодні Бог дав добрий ранок і всі ми прокинулися в об'єднаній церкві, то, напевно, чуда не буде. Мені, як науковцю, важко повірити в чудо. А як відбувається перереєстрація священників, під чию юрисдикцію вони приходять? Там, до прикладу, громада вирішила прийти в Українську православну церкву, настоятель храму відмовляється. Яка його доля і, власне, що він повинен Дуже зробити? просто. Там теж не треба ускладнювати. Тобто, якщо священник для себе вирішив, що він з людьми, наприклад, а до того часу він був під юрисдикцією московського єпископа, все, що йому треба зробити, це написати листа про своє зречення московському єпископу, і все. Тобто це його право. І він більше нічого не повинен робити. І знову ж таки піти до того єпископа новоствореної церкви і заявити про своє бажання долучитися до нової структури, попередньо показавши копію цього листа про зречення попередньому єпископу. Тобто, насправді, це не є аж надто складна процедура, і все залежить від священника, який отримав, кажучи церковною мовою, повноту таїнства священства, яка у нього не забереться. І він має, як би сказати, право наслідками цього таїнства розпоряджатися в своєму житті, в своєму служінні. Ніхто йому цього права не забере. А якщо він не є прихильником переходу до ОПЦ? Значить, він залишиться зі своїм єпископом без пастви. Я припускаю, що будуть такі люди. Я реально припускаю, що будуть такі люди. Дуже багато є людей, от, скажімо, я спілкувався з дуже таким добрим, світлим чоловіком. Я недаремно згадав про Рівненщину. Він багатолітній парох одного з сіл на Рівненщині. Він каже, мені 57 років, я все життя пов'язував своє з московською традицією. Я там отримав освіту, мені комфортно, я не можу, каже. Для мене це спасенна церква. Тобто я як науковець, як людина, яка оперує не тільки богословською термінологією, мені взагалі складно це собі уявити, що людина не може подолати цих кліше. Бо насправді будь-яка церква є по-своєму спасенною. Але що з ним робити? Тобто переінакшити його, поставити йому нові культурні установки, це неможливо. Це не робиться протягом 1-2 місяців, навіть років. А він хороший чоловік. І може він розказав про Бога в доступний спосіб сотням і тисячам людей за свій час. Але він ж буде продовжувати розказувати і про теж Бога. Буде розказувати, він не змінює віросповідання радикально. Хіба це погано? Тут я знову ж закликаю до адекватного якогось сприйняття. Тут дуже складно. Це все людський чинник, це все дуже непросто. І крім того,
напевно, що в центрі будуть якісь провокації. Тобто, бо ж В центрі України? в центрі, ні, я маю на увазі наверху, да, в центрі України нехай. Да. Я не вірю, на жаль, я маю ще один позитивний, негативний, перепрошую, меседж для наших глядачів. Я не вірю, що так просто відбудеться перехід великих християнських святинь України під юрисдикцію Нової Церкви, в якій зараз перебувають прихильники Московського патріархату. Да, я скажу відверто, я маю на увазі в першу чергу Києво-Печерську і Почаївську лавру. Я не вірю, що все це буде легко і безболісно. Відверто ні. Які регіони в Україні зараз такі найактивніші щодо переходу? Найактивніше центральна Україна, Вінницька, Хмельницька область, наскільки я бачив статистику. Ось доволі активною теж є Львівська область, бо там є велика частина греко-католиків, але та частина Львівщини, яка межує з Закарпатською областю, ті гори, це Сокальський, Турківський райони, вони переважно православні, і там відбувається оцей процес переходу в помісну церкву, наскільки я знаю, доволі активно. Ну, дещо менш активна Буковина, в тому контексті треба розуміти, що за походженням і малою батьківщиною предстоятеля УПЦ МП є, власне, Чернівецька область, і там, я думаю, його авторитетне слово на конкретних священнослужителів має вплив. Та й треба розуміти, ну, якщо ми ще маємо хвильку, я буквально хвилину спробую телеглядачам сказати, що, знаєте, ну, конкретні настоятелі конкретних громад – це звичайні люди. Це, як правило, не богослови-теоретики, це, як правило, не видатні науковці, а це люди, які звикли до свого усталеного способу або трибу життя. От в них є якесь розмірене життя, і вони в міру меркантильні, в міру консервативні, в міру бояться перемін. І їм дуже складно. Тобто багато священнослужителів, до чого я веду, щоб я не був занадто завуальований, зараз зайняли вичікувальну позицію. Тобто вони чекають, чисто по-українськи чекають, що з цього проекту буде, наскільки цей проект живий. Зокрема, ну, не подумайте, що я цинік, але святійшому патріарху Філарету, який низький йому уклін, який дуже багато зробив для того, щоб Україна отримала Томос, і це я кажу навіть без тіні іронії, але йому дуже багато років. І хай це прозвучить дуже цинічно, але дуже багато хто думає, що буде далі. Томос не має зворотньої дії. Ні, він не має зворотньої дії, але він може бути наданий, і на цій декларації може все успішно завершитися. Розумієте? Цей Томос отримали, наприклад, православні Чехії, православні Словаччини. Такий самісінький, навіть тексти майже ідентичні. Ну, а православних в Словаччині, щоб ви розуміли, це декілька десятків тисяч. Усіх православних в Словаччині це декілька десятків тисяч, 1030, по-моєму. Це всі православні Словаччини. Ну і все. В нас же мова йде про декілька десятків мільйонів, розумієте? Це зовсім інші. Але для того, щоб це все зарухалося, потрібна ініціатива знизу. Тому що, я не хочу виявитися пророком, але я переконаний, що ініціатива зверху, ну, рівно з якимись подіями, які відбудуться, вона так само згасне, як і з'явилася. Ефірний час, на жаль, вичерпаний. Дякую за інформативність, що зголосились на ефір. Глядачам бажаю спокійного вечора, поважаємо один одного, підтримуємо один одного. Залишайтеся Суспільним.